Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про розведення кроликів. І відповім вам на таке запитання, чи запліднилась кролематка. Після парування кролематка стає спокійнішою, у неї поліпшується апетит. На 5-6 день самку знову можна підсадити до самця. Якщо вона відмовляється від парування, видає жалібні звуки і виявляє інші ознаки відсутності охоти, її вважають умовно сукрільною і зразу ж відсаджують. Точнішу діагностику проводять на 14-16 день після першого парування прощупуванням. Роблять це обережно. Кролематку поміщають на рівну шорстку поверхню головою до себе. Правою рукою тримають її за вуха і холку, а лівою прощупують живіт по ходу рогів матки. Важливо, щоб самка під час прощупування не напружувалася, оскільки це не дасть змоги точно визначити сукрільність. Роги матки ніби пропускають між великим і рештою пальців лівої руки. При цьому прощупують дрібні еластичні горошини, плоди. Після 17-18 днів робити прощупування не рекомендується, тому що в цей час плоди дуже чутливі. Визначення сукрільності таким способом найточніше, але воно потребує навиків і спочатку його проводять під керівництвом досвідченого кролівника. От і все, ви щойно дізнались, як визначити, чи запліднилася кролематка, чи ні. У наступному відео відповім вам на таке запитання, чи може бути у кролематки подвійна сукрільність. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!